Олег уже 5 років проживає у селі Шпичинці Хмельницького району. Каже, давно мріяв про життя у селі, бо як військовий змінив чимало помешкань у містах та містечках України. Здавалось би, тепер бажання виконане. Одначе, не все так однозначно. Запевняє, мальовниче село Шпичинці потихеньку занепадає. У населеному пункті з десяток пустуючих хат. Роботи у Шпичинцях немає і нові робочі місця не створюються. Це при тому, що десятки років тому село було заможне. Люди працювали, функціонувала необхідна інфраструктура. Був дитячий садок. Сьогодні ж ця будівля поросла бур'янами. Оцей дитячий садочок був колись побудований за радянських часів. От результат хазяйнування Михайла Олексійовича на протязі 12 років. За цей час ось що перетворився дитячий садочок. Можливо, на теперішньому етапі він і не потрібен, тому що ось там у нас є школа, яка не заповнена. Там є газове опалення, і дитячий садочок можна зробити на базі школи. Там буде і одна столова, і одна кухня для діток. Цей же садочок можна було використати в інших цілях. Серед хмельничан останніми роками теж поширилась мода перебиратись у ближні до обласного центру села. Мовляв, і дешевше, і кращі екологічні умови. А от жителі Шпичинець, навпаки, намагаються переїхати до Хмельницького, бо вважають село неперспективним. І причина цьому – інертність місцевого старости. Про що можна говорити, кажуть тутешні селяни, коли сміттєзвалище розміщено при в'їзді в село, майже на дорозі. Натомість староста Михайло Рибак запевняє, усі необхідні документи на сміттєзвалище є. Стараємося, щоб туди возили тільки своїх, а не сусідніх сіл. Нам завідки колись нашим там, сміття, що підвозив хтось. Наступна проблема, котра бентежить селян Шпичинець – це відсутність води та освітлення. З останнім у Шпичинцях взагалі сутужно. Освітлюються лише деякі вулиці села. Постійні перепади напруги та й електроопори в аварійному стані. На ось ці стовби об'єднана територіальна громада збирається зробити зовнішнє освітлення. Ви бачите, що тут хата не жила, вон де бабушка сидить, одна жила хата. Далі слідуюча жила хата через 50 метрів. Туди вниз теж, вон жила хата і ще там двоє людей живуть. Це 200 метрів. Яке тут потрібне освітлення? Щоправда, деякі електроопори все ж замінили, та лише тоді, як вони мало не впали. Щодо цієї проблеми у старости також є пояснення. Попередні роки там позамінювали всі аварійні стовпи, а так як в деяких місцях є ще не замінені електроопори, як ви кажете, просто є, да. То вони пообіцяли в вересні місяці, зараз вересні місяць, цю роботу довести до кінця. Я ще просив них, щоб надали мені і вишку, тому що у нас є такі по центральній вулиці, такі дерева, які зрізати так неможливо. Це біля школи, потім біля яру, от, які пообіцяли, що буде. Звертаюся особисто до головного енергетика нашого Хмельницького РЕМ. Ще одна причина, чому містяни не переїдуть до Шпичинець – це відсутність належного медичного забезпечення. У нас вже більше року немає медичного працівника, тому що фельдшером працював зять Рибака Михайла. І йому, не знаю, що йому не підійшло, чим наші люди йому не сподобались, він вирішив розрахуватися. За словами старости, місцева влада намагається вирішити цю проблему. Проте через доволі низьку оплату праці молоді спеціалісти не мають бажання працювати у селі, коли можна знайти роботу у сусідньому Хмельницькому. Зараз у нас на медичному пункті працює медик з села Терешівці. Вона працює на півставки. Вона приїжджає в п'ятницю, знає, приїжджає в середу. Неодноразово ми зверталися до Коцюби Леоніда Григоровича, це в райлікарню, щоб такого медика нам сюди надали. На жаль, молоді спеціалісти в село йти не хочуть. І це нас дуже болюче питання. От. Тому що якби був би свій медик тут, в селі, на місці, це було б набагато краще. Обласні експерти з адмінреформи переконують, зміни на краще будуть лише тоді, коли громада стане ініціативнішою і, зокрема, вимагатиме від місцевої влади виконання покладених на них обов'язків. В першу чергу повинна ініціювати сама громада. Вона повинна звертатися. Це не питання адміністративного втручання, це питання безпосередньої роботи і співпраці. Ніколи не появиться добрий цар, який прийде в окремо взяти село і зробить там окремо взяту революцію чи комунізм. Тільки гуртом можна щось зробити в себе на території. Ми будемо стежити, чи виконає місцева влада свої чергові обіцянки. І через деякий час знову навідаємось у Шпичинці. Дарина Денисенко, Михайло Габрух із Хмельницького району для інформаційного випуску.